Я вас вітаю, мене звати Катя, і ви на моєму вишивальному каналі Cross Stitch Magic. Сьогодні буде відео дуже очікуване, я думаю, одне з найпопулярніших за рік. Це відео з підсумками року, це буде відео з усіма готовими роботами за 2023 рік. Я не буду тут показувати ті процеси, які в мене переходять до наступного року. Тут будуть лише фініші, готові роботи. Я все зазвичай записую свій блокнотик, і в мене по моїм записам вийшло 46 проєктів. Тобто тут будуть як і великі роботи, так і маленькі. Ну, тобто для мене немає різниці, чи то велика, чи маленька робота. Якщо це окрема схема, значить це окремий проєкт. Також в мене тут є такий останній пункт, як шиття. Тому я це теж записала, бо часу я на нього витратила немало. Це для мене був такий, ну, якби особистий челендж, виклик, мабуть, можна так це назвати. Тому я теж це записала в свої рукодільні підсумки. Ось, давайте перед тим, як розпочнемо, я трохи вам скажу по статистиці, бо я коли готувала всі процеси, я їх розписала по дизайнерам, тобто є в мене такі як лідери по готовим роботам. Ну і є такі, звісно, дизайни якісь, ну, самі по собі, тобто один дизайнер, одна робота. І такий топ, ну, можна назвати топ-5. На першому місці в мене Jasnen з 10 готових робіт. На другому місці буде Shepherd's Bush, 7 готових робіт. Потім іде Dimensions, 6 робіт. І четверте-п'яте місце, воно поділяється між Мілхілом і Чарівною країною. Там по 4 роботи. А далі тут вже 2 або по одній, ну, да, 2 або одна робота. Я, звісно, цей свій блокнотик зараз покладу, бо мені здається, неважливо, як я все це збирала, готувала, я все одно щось в результаті забуду вам показати, тому мені треба дуже уважно буде слідкувати. Я сподіваюся, я нічого тут, ну, не забуду важливого. І також після того, як це відео, як я вам покажу всі свої готові роботи, ми також повернемося до мого плану, який я собі складала, і подивимося, чи, ну, які там справи. Або такий одразу скажу спойлер, на цей рік я не хочу ніяких планів, бо, ну, це так, ну, подивитись результати, і я думаю, ви одразу все зрозумієте, тому що, ну, з планами це в мене не дуже гарно виходить. Ну і давайте розпочнемо саме з дизайнів таких невеличких, які були, мабуть, по одній роботі в своїй категорії. І розпочнемо з цієї гольнички. Це ось така маленька роботка. Це дизайн схеми Веронік, французька книга. Там був просто цей такий, ну, візерунок, я його побачила на темній основі і захотіла зробити гольничку, що я і зробила. Ось така в мене гольничка вийшла, ну, вона там не дуже, може, ідеально в мене оформлена, але, в принципі, свою функцію виконує. Тут, зазвичай, в мене стоїть ось ця, цей пін, мені здається, це Jasnen, він був з якимсь сюжетом, який в мене ще не вишитий, тому вона живе тут. Маленький простий дизайн, 32-й каунт, льон я якось самостійно фарбувала, тому він такий незвичний колір. Але в цілому вийшло гарно, мені подобається. Давайте я її тут залишу, хай вона стоїть далі. Також один в категорії невеличких робіт був ось цей янгол від Євгенії Колеснікової. Це весняний янгол. Я не буду писати, до речі, дівчата, назви кожної роботи на екрані, якщо, бо, по-перше, я навіть не всі правильно позаписувала в блокнот, тому якщо вам щось, якийсь конкретний дизайн буде вас цікавити, напишіть мені в коментарі. Я вам знайду все і відповім. Бо часу в мене, на жаль, мало, але я хочу зняти це відео, тому щоб воно вийшло в світ, то буде те, що є. Ось такий янгол. Це вже, мабуть, п'ятий з, ну, взагалі, мною вишитих янголів від Євгенії. Ну, тут це гарненько, цікаво, просто маленький дизайн, але він дуже, дуже милий. Ось такий.
Так, що ще? Ще один в своїй категорії – це наборчик бісерний від Вірени. Якраз такий доволі нещодавний фініш. Це ось таке тріо, воно вже в мене на ялинці, тому вони з були тільки що зняті з ялинки. Це такі gingerbread прянічні печива. Подивіться, які гарненькі. Дуже гарний підбір кольору, і ось таке. Тобто це якби тут три іграшки, але це для мене як один проект, бо це було у вигляді трьох іграшок у комплекті. Тому це ось такий ще цікавезний і гарнезний фініш. Далі в категорії також одиночних робіт в мене є ось така неймовірно, хоч і маленька книга тіней від дизайнера українського Living on the Rainbow. Це був сумісник, де можна було прийняти участь і поетапно шити цю книгу. Спочатку шилась обкладинка, ось так вона виглядає. І потім сторінки, вони всі видавалися по черзі. Ось тут Франкенштейн, Вервулф, Вовкулака, невидимий чоловік. Мумія, вампір, відьма, подивіться, яка класна, і привид. І ще й зомбі, ось. Ось така, на перший, може, погляд, невеличка робота, але мені здається, вона у мене так багато зайняла часу, що просто якийсь капець. Якось я, мабуть, не розрахувала, що вона буде настільки заморочлива, але прикольно. Я, коли її вишивала, то думала, що я одразу всю бібліотеку буду вишивати. Зараз я, чесно кажучи, не впевнена, бо дуже багато часу у мене це все зайняло. Подивимося. Поки ось така, це перша моя робота від Олени, дизайнера. До речі, придбала ще, мені здається, 2 чи 3 схемки, але там не книги, а гольничка. Гольнички, мабуть, то. Але поки що вишита в мене одна. Ось така. Маленька, але дуже кропітка робота. Давайте я її тут залишу, бо вона зайняла дуже багато часу. Також один в категорії робіт. Ось така подушка. Це дизайнер Бренда Жерве. Її такі дуже впізнавальні, мабуть, відьмочки. Хеллоуінська, я її нещодавно оформила якраз, попереднє відео якраз я, мені здається, її і показувала. Мені подобається, як вийшло, хоча тут були трохи в мене заморочки з кольором цим. Але в цілому оформлення, мені здається, всі ці нюанси, воно трошки якби зіграло лише на плюс. Ось. Тому такий сюжет, він називається, до речі, «Basketful». Там якось так. Якась там корзина осені. Піни – це від Інеси, Handmade Helpers. Вони в мене, мабуть, будуть в кожній з подушечок, яку я вам покажу, бо це, звісно, не одна подушка. Ось така. Ось такі тут бусинки, така цікава стрічка, це з AliExpress стрічка. І просто бавовняний задник. Ось. Далі, що в мене ще? Також один просто, мабуть, дуже популярний дизайн, коли я його вишивала, мене розривався мій інстаграм кожного разу, коли я показувала. Це ось такий банер, дизайн Fancy Z, такий старенький виробник, але в них дуже багато банерів, дуже багато таких чудернацьких сюжетів. Це мій перший, але в мене є в запасах ще схеми, які я обов'язково хочу вишивати. Тут улюблені мої вівці. Подивіться, скільки їх тут. Мало того, що тут і гуцики вівці, і на вишивки вівці. Ось. Bunny and Eve. Так дизайн і називається. Гуцики були в... це був схема і пак, але оці, мені здається, блакитний і оцей жовтий, це я вже сама додала, коли оформлювала. Оформлення просте. Дзвіночок тут теж, це від мене. Але дуже класний. Подивіться, який він. Неймовірний. Дуже милий сюжет. Він наче на Пасху, але він в мене зазвичай висить просто в кімнаті рукодільний. Я його бачу кожного дня. Ось, це теж такий був одиночний
Дизайн, що ще? Давайте також в цій категорії я, мабуть, вам покажу свої конверти. Як я вже і казала, для мене шиття – це просто щось космічне, але цього року завдяки Олені з каналу «Україна Хрестиків», яка зробила дуже детальний майстер-клас по пошиттю конвертів, я зібралася і зшила два конверти. Перший мій конверт був ось цей, такий з відьмами, до речі, такі самі відьми, як оце на подушці, що ви тільки що бачили. Він тут одне відділення, одне велике. Ось цей підвіс в мене був, але він наче сюди і підійшов. Ось так він виглядає. Тобто тут один такий великий карманчик. Оборотна частинка так само, бачите. І другий, трошки менший, бо в мене тут не було так багато тканини, це ось такий різдвяний. До речі, обидва ці конверти в мене служать зараз, вони в роботі, тому я їх навіть не буду ховати, а все, що я дістала, зараз покладу на місце. Ось так. Ну, однаковий принцип пошиття, просто різний розмір. Будуть ще, я, до речі, нещодавно їздила в магазин тканин, і придбала ще декілька таких дуже гарних тканинок, хочу зшити ще, бо в мене багато процесів, хочеться багато ще стартів, і ну, таких конвертів забагато не буває. Також тут вже дві роботки, маленькі це брошки від Abris Art, ось така пір'їнка. І ось такий метелик. Метелик мені не дуже сподобався, як там вийшов, бо ну, цей чорний бісер, він якось... Ну, взагалі, не зовсім те, що було на прев'ю, і якось неохайно в мене вийшло його зібрати. Ну, якщо там не придивлятися, то окей. Оце мені дуже сподобалось. Тут воно таке дуже ніжне. Пір'ячко. Я зазвичай це раз на рік якась в мене брошкоманія, і я ну, там 2-3 брошки можу зробити. Чогось я думала, що в мене їх більше, але ну, начебто тільки 2 я цього року зробила. Також в моїй категорії, де мало сюжетів одного дизайнера, є також 2 такі великі роботи, але я думаю, я їх покажу вже наприкінці відео, бо то такі, що одна, що друга робота ну, доволі масштабні, тому це буде на кінець, бо зараз хочу вже повністю такі маленькі вам сюжетики показати. Далі у мене буде 2 роботи від Уляни Коузі Кроси, затишні хрестики. Уляна Яковлева. Улянко, тобі привіт. Дуже дякую ще раз за такі неймовірні сюжети. Мені дуже сподобалось. Почала з глаші. От подивіться, яка вона мила. Дуже проста схема, логічна. Тут взагалі нема ніяких ну, неодиночних хрестиків. Береш ниточку і її от вишиваєш. Ось так от вона виглядає. І наступний ось такий смаколик. Дуже прикольний. Це мій був такий один з останніх фінішів вже того року. Гудзики Улянка робить самостійно. Я всі будиночки, які вона випускає, придбала. Вже всі є. І новинка до мене, сподіваюся, приїде ще, коли зима буде. Ну, дуже класні. От реально, я не дуже люблю такі прям зовсім дитячі, знаєте, сюжети, але ось ці у мене якось ну, стиль не схожий на такі зовсім мультяшні розробки. Мені вони подобаються, тому буду обов'язково вишивати, ну, от всі, мабуть, набори, що у Уляни є, а у мене є, оце саме на дерев'яшках. У мене тільки декілька сніговичків, але я теж планую ще, як почну їх вишивати, то, сподіваюся, я їх докуплю. А також у нас є такий з маленьких фрузілок виробник, куди ж без нього, від фрузілка. А в мене ось такий мій був дорожній процес, вишивався щось, я не знаю, мабуть, року півтора. Потім я його дошила нарешті, це сова. Ну, це дуже просто, що велика зашивка одним кольором. Оце в дорозі, мабуть, найкращий варіант вишивати. Також ось такий коник, це перший коник. В мене є ще в запасах не вся серія, але ті, що подобаються, я собі придбала. Дуже гарний, прикольна така, знаєте, фігурка об'ємна, класна вона і в інтер'єрі. Ну, вона в мене теж стоїть, в принципі, весь час на поличці. Також в мене був ще один
фініш, але це не зовсім фініш, тому що в наборі було дві іграшки, я вийшла лише одну. Я додам на екран таке відео, яке я робила цілеспрямовано для цих підсумків року. Тому що коли їздила додому у вересні, я подарувала своєму батьку цей прапорець з українським гербом, українським прапором, щоб він повісив собі в машину. І в цьому наборі є якби два сюжети, і у той другий з Соняхом я планую вишити і повісити собі в машину. Тому якби цей наборчик ще не готовий, тому я його навіть не рахувала як у фініші, але все ж таки банер був якби самостійний. І тому я його так само вам, сподіваюсь, все вийшло, я додала вам той шматочок відео. Так, що ще із такого маленького? Мабуть, можна сюди додати чарівну країну. Чарівної країни в мене було 4, як я вам сказала, роботи. Перше, це в мене було яйце великодне, так само додаю відео, тому що вийшло так, що один наборчик я собі колись купила, а потім мама в якусь посилку мені, я просила її щось замовити на сайті, і вона від себе додала те саме яйце, бо вона забула, що в мене воно вже є. І ми домовились, що те, що я вийшла, я їй просто привезу, подарю, а те, що в мене, це інший парний сюжет, я собі вишую, бо мені дуже сподобалось, дуже сподобались кольори, така цікава розробка, декілька ще яєць, мені здається, ще синє я купила з цієї серії, але мені подобається вишивати бісером, і таке великодне яйце теж дуже гарне. Також навесні я, чи влітку, вже не пам'ятаю коли, вишивала ось такого зайця, це теж подарунок був від моєї подруги Олени, подивіться, який він класний, просто неймовірно, обожнюю ці бісерні роботки, вони такі наче прості, наче маленькі, але таке задоволення приносять. Потім ще в мене отака гольничка вишилась, ось тут якісь голки, але тут щось не те з магнітиком, але я їй користуюся. Оце, до речі, мама мені тоді в подарунок такий додала, сюрприз, гольничку, це ж я її одразу і вишила. І також з бісерно, це вже не зовсім бісерний, ось такий лускунчик, це, бачите, з нитками вишита основна частина, і є трохи бісера. Був у мене щось дуже довго він вишивався, але я його вишила. Не знаю, з чим це пов'язано, бо сюжет справді дуже гарний, дуже яскравий. Так само в мене був на ялинці, бо він для того і вишитий. Так, це щодо чарівної країни було 4 роботи. А тепер давайте переходити до Мілхілу. До Мілхіла в мене вже буде побільше фінішів. Це перший такий був фініш у мене сніговичок. Вишивала його, коли ми їздили в відпустку. В літаку вишивала, і потім вдома довишивала. Такий класний, простенький сюжет. Оце саме на дереві мені ця серія дуже подобається. Ось такий сніговик з кардиналом, якось так, мабуть, він називається. Я вже точно і не пам'ятаю, але, я думаю, всі знають цього сніговика, тому це не новина. Також влітку в мене вийшлася оця подушка, точніше, це якби мав бути набір на папері, але я вишила його на льоні, потім в мене там не вийшло оформити охайно, вийшло чорті шо. І оце воно сидить в пакетику, бо в пакетику не так гарно, не так видно ці мої боки. Але сюжет гарний, подивіться. Тут в основному один бісер, тут майже нема хрестиків, тільки там от в самій корзині, а все інше, мені здається, це або фрузілки, або там трошки-трошки хрестиків. Така подушка. Хоча зараз я на неї дивлюсь, наче не така вона і страшна. Якось буває таке, що щось довго-довго над чимось сидиш, робиш, а воно не виходить. В мене таке періодично трапляється. Думаю, не тільки у мене. Ось, тому такий в мене є мішечок, і от в мішечку вона виглядає начебто окей. Також в мене ще був один фініш
Ой, відвалилося. Оце, звісно, бачите, система в цих рамках мелхілівських, де нема навіть чим його прикріпити. Отакий великий якби набор вийшла на Єві. Це моя перша робота на Єві. От зараз не можу зрозуміти, чого що тут топорщиться. Ну, да ладно. Мені сподобалось, непогано підходить ця основа, і сюжет такий наче вийшов, ну, набагато ніжніше, ніж це був би на папері. Хоча я не можу сказати, що я прям в якомусь такому захваті. Мені і на папері, в принципі, подобається. Тому от щодо Мелхіла, то це якось за настроєм, бо в мене іноді буває, що хочеться лише на тканині вишивати, а потім я вишиваю на тканині і думаю, що треба було вишивати на... як задумано спочатку на паперових цих основах, але це таке. То вже інша історія. І четвертий мій фініш від Мелхіл. Ось такий Haunted House. Будинок з привидами. Ось така чудова тут розробка. Мені дуже подобається цей дизайн. Це була якраз новинка. Новинка цього року, я її як побачила, одразу замовила і вишила його от зараз. Тобто я взяла його вишивати і поки не закінчила, не відклала. Тут, до речі, цей бісер світиться в темряві. Дуже класний. Неймовірно гарний. Ну і рамка Юлії наче чекала цей сюжет. Юліна рама, звісно, це просто ідеальний під Мелхіл. Вони близько з цими оригінальними Мелхілами не стояли. Дуже класний. Ось, оце було в мене 4 фініші від Мелхіл. Ну, давайте перейдемо до мого одного з найулюбленіших дизайнерів, це Shepherd's Bush. Хоча не так багато в мене було робіт цього року, я подивилася підсумки попереднього року, у мене там було 14 робіт від Shepherd's Bush. Ну, в цьому році лише 7, але, ну, що є, то є. До речі, в мене перший фініш 24-го року буде теж Shepherd's Bush, чому я дуже рада. Ось перша роботка, це Chocolate Snowman, це... вишито шовком в одну ниточку, тому він такий начебто не дуже яскравий, але дуже класний. Мені дуже подобається ця серія. Вона така ніжна, смішна, дуже проста, тому що тут в основному лише хрестик, може там деякі лише стібочки, типу смірний або ось щось таке, як от у нього тут в самому сніговичку. Але в цілому робота максимально проста, ну і пару гудзиків. От. Це був, мені здається, якраз перший фініш за... 23-й рік, ну, один з перших. А потім влітку я вишивала ось цей Sunflower Summer. Неймовірно він класний, хоча для мене це наче такий осінній сюжет, бо тут і такі як урожайні елементи. Тому єдине, що в мене, треба докупити цю чорний гудзик і пришити, бо загубився, і я так і ніяк не замовлю. А він якби простий, але тут деякі були такі заморочливі стібочки, які я не одразу розуміла по описанню, як робити. Дуже гарні оці ягідки, черрі, соняхи, кавунчик. Ну і знову ж таки соняхи. Класний. Довго в мене він лежав, і я вирішила, що ні, треба вишити, бо ну скільки можна. Також на початку року я вишила ось таку, ну знову, вишивати тут мало. Це така шкатулка, як і задумано було по схемі. Цей сюжет мав оформлювати шкатулку, але, здається, в чорну. В мене є і чорна, але чорна то в мене для... ну, для хеллоуінського сюжету, а це взяла отаку, щоб була для цього. Мені здається, вона непогано підходить, хоча вишивати знову ж таки тут, ну, може, ну, навіть за вечір можна вишити такі дві. Така чудова. А також було дві подушки. Ось така навеликодня подушка. У мене записано, що вона називається... Egg basket, тобто корзина з яйцями, ну воно так і є. Також тут бачите піни від Інеси. Ось так вона в мене оформлена. Мені, до речі, не дуже сподобалося, як я її оформила, щось якось не дуже плотно я її набила. Ну,
вже не буду перероблювати. І така свіженька, за грудень у мене фініш, ось така. Тут я трошки, це називається Bimeri Pincushion, я тут трошки якби знесла свої зміни, взяла навіть основу іншу, додала ось цю зелену стрічку. Мені здалося, так буде набагато яскравіше, якось набагато цікавіше. І ось така в мене тканинка. Дуже подобається, ось ця мені якраз подобається, я її дуже так плотно набила. Ну і в цілому дуже класно. Також таких прикладних робіт у мене був вишитий рол Mother's Love, який я вишивала для мами. Так само додам відео, тому що я його вишивала цілонаправленно, щоб подарувати мамі. Він дуже ніжний такий, дуже тендітний. Ну, мені він дуже сподобався. Сам процес був доволі простий, доволі легко також вишивалося. Ну і в зібраному вигляді він, звісно ж, виглядає дуже класно. Тому він був подарений мамі, ну, мами він, мабуть, десь в її рукодільному куточку і лежить. Дуже класний, я, на жаль, для себе я ніяких ролів цього року не вишила, тому що я взагалі-то роблю ці батончики вишивати. Ну, набори є, тому я сподіваюся, вже цього року я вишию побільше, тому що, ну, мені подобається, як воно в інтер'єрі, як ці роботи, в принципі. Ну, що їх і збирати цікаво. Тому роли, звісно, ще будуть. І така ще одна з таких, можна сказати, моїх улюблених робіт. Це були ці Gypsy Hearts. Це робота, яку я вишила і оформлена в 23-му році. Оформляла в Центральній багетці в Києві. Як ви бачите, мені зробили таке паспарту, як, ну, задумано було в оригіналі, бо там теж було декілька паспарту, зробили домальовку, це дерев'яний багет з такими фіолетовими, ну, фіолетові такі притири, воно дуже гарно виглядає, робота неймовірно ніжна, мені дуже сподобалось, хоча вишивалася вона, ну, якось дуже швидко, звісно, бо що тут вишивати, але якось вона виглядає, як вона виглядає в інтер'єрі, це, ну, просто якесь мистецтво. Зараз трошки якось затемнено відео, хоча і я ще при денному світлі знімаю. Мені здається, вживу вона якось трохи світліше, чогось зараз телефон якось трохи темніше робить, але подивіться, які тут цікаві оця рамочка, і бісер в кожному серці, і ось тут елементи в рамці вишити смір на стіч, тобто такі вони більш об'ємні. Ну і кожне серце просто оцей, оці кольори, це щось неймовірно. Обожнюю цю роботу. Я цілонаправленно її не одразу розпочала, коли цей наборчик знайшла. Мені він так подобався, і я так довго на нього дивилася, але коли вишивала, це реально було суцільне задоволення. Я обожнюю цю роботу. Ось, тому це все, що було вишито Shepherd's Bush, ну, як на мене, щось маловато. Бо наборів в мене дуже багато, я їх обожнюю. Ну, реально, для мене це, мабуть, ну, number one виробник по матеріалам, по схемам, по сюжетам, по їх такій якісь дивакуватості. Ну, для мене це от любов-любов. Так, давайте далі. Ну і лідером моїх вишивок 23-го року став Jasnen. Обожнюю я дизайни Jasnen. У мене дуже їх багато, як і в запасах, так і, в принципі, і вишитих робіт. І, до речі, в мене всі Jasnen оформлені. Мені здається, у мене тільки одна... Ні, дві такі невеличкі роботки, бо друга там чекає пару, ну і так само, перша так само чекає там серію, але все, що таке індивідуальне, все вишите, все оформлено, ну і зараз я вам, звісно, все це покажу. А ні, не все, одна робота, що зараз покажу, не оформлена. Ось, почнемо з цього піс, це у нас перевипуск був. Цей сюжет, думаю, цього року теж буде популярним, буде багато хто вишивати. Все тут за ключем, неймовірно цікава робота, дуже проста, хоча вона і не маленька. Є такі цікаві тут стібочки, але в цілому дуже проста, небагато ниток,
небагато якихось там заморочливих технік. Оформила я, як і хотіла, в такий белпул. Ну, коли я вишивала цей сюжет, в мене не було белпула, але потім він мені попався, і мені здається, він підходить просто ідеально. Ось, оборотна сторона ось така. Тут просто причепила голочками. А також влітку в мене була така пара. Так, ось так. Це Pansies Please. Це така роботка. Я вишила її на Єві. Мені здалося, що цей колір сюди дуже гарно підходить. Рамочка тут, до речі, ну, отаке оформлення, що воно випадає. Але, незважаючи на це, вона в мене висить і, якби, в стіну впирається, і тому не вивалюється. Але нема оцих в мене штучок, знаєте, щоб закріпити. Ну, так от воно і висить. Ось така була робота, і до неї ось така вімзі. Тобто це схемка йшла в буклеті разом з основною роботою. Рамочка тут трохи інша, не така, як там задумана була для цього дизайну. Але мені здається, все одно гарно, бо це метелик, фіолетовий колір, і ось ці квіточки, ну, вау. Дуже люблю цю роботу, вона така кропітка, але така гарна. Ну, мені дуже подобається, що в мене ці всі роботи, знаєте, вони в інтер'єрі. Тобто це не вишивається і не складається в рулон, і воно там собі лежить роками. А я можу любуватися, ну, це висить у мене в спальні, тобто я дивлюся на цю роботу щодня. А також ще один такий семплерок. Ой, зараз. Ось такий Be My Valentine, ну це дуже, ой, ну хто дивився моє відео, знає мою епопею з цим оформленням, я досі не задоволена, але в мене є навіть такі думки, може колись я його заново вишию, відпиру цей шармик і буде це такий белпул, а ну, нову картину зроблю, з вишивки зроблю таку картину, подивимося, але поки що ось так. Ну, в цілому, звісно, воно гарне, бо серце ось це дуже підходить до самого сюжету. Але він таки вийшов трошки завузький. Мені б хотілося, щоб, ну, може, буквально ще був би тут сантиметр. Тоді б не так зажато оце виглядало. Але я ж, звісно, вже все оформила, обрізала, тому перероблювати вже тут не переробиш, тільки заново вишивати. Ну, так, це таке. Плани на пенсію. Якщо я вирішу заново вишивати. А також ще одна роботка, ось, до речі, вона не оформлена, бо я так і не знайшла рамку. Це ось такий ведмедик. Це серія Fancy Z, тобто це маленькі... Ой, Fancy Z, що я вам кажу? Ой, Боже, забула назву я цих малих наборів. Ну, неважливо, ладно. Вони все одно вже зняти з виробництва, це якщо десь схему знайдете, то можна вишити. Ось такий ведмедик, Teddy's Wreath, він якось називається, так, да, ведмежий є цей вінок. Ось така маленька роботка, просто шукаю підходящу рамку, бо є там в мене одна, але треба ще подивитися, може знайду ще щось цікавіше. Ну, тут оформлення буде 3 хвилини і оформлено, тому тут таке, ненадовго. Також в мене було ще дві вімзі вишито, дві рамочки, ну, дві сюжети в рамочку на хеллоуінську тему. Ось такі Scream Girls, воно, здається, називається. Да, Scream Girls. Але я тут так прогнала, я не помітила, що я взяла льон, ну, набагато менший вийшов цей сюжет. Зменшила каунт, я там прорахувалася, я не думала, що буде настільки маленький. І от і друга бівичий сюжет, бачите, які вони малі. Ну, у мене є така теж ідея, оці сюжети потім дістати, ну, бо це ж звичайна просто як натяжка там на нитки, дістати, зробити з них таку подушку, а сюди вже вишити якесь інше, бо доволі багато хеловінських сюжетів, тобто вишити сюди якесь інше на 28-му аккаунті для того, щоб сюжет правильно був розташований. Тому що якщо подивитися от на цю, або от навіть ось цей, бачите, Санта, воно все якби йде прямо от... по краям. Тобто ця робота, вона дуже, ну, набагато більша. І це нормально. А це вийшло дуже маленьке. У мене нема таких хеловінських рамок, тому це
я вважаю реалістично вишити щось інше і просто переоформити ці дві роботи. От, тобто такі були ще дві роботки також, один з моїх останніх фінішів 23-го року, ось така пташка, називається вона, як вона називається, Christmas Cheer, ось. Це була схема, і в мене була оригінальна оця рамочка. Дуже гарна робота, просто якась от в музей можна поставити і любуватися. Я тут взяла льон такий рожевий, бо по ключу був блакитний, мені це здалося якось не дуже. І вийшла така робота. Вона мала, вишивати мало, але подивіться, як воно неймовірно виглядає. Ну, взагалі, для мене ось якби естетика дизайнів Jasnen дуже подобається. І от ще одна в мене роботка в рамці – це Daffodil Run, це зайці такі. До речі, доволі багато щось в мене зайців вийшло цього року, але це не через те, що рік зайця, просто якось сподобались мені сюжети. Це так само рамка за ключем і ось такий сюжет, шармік дуже гарний. Дуже класна робота. І також в мене від Jasnen було вишито дві подушки. От, ще один заєць, це пін в нас вітає, а це, мені здається, оригінальний якийсь там пін від Jasnen десь в мене був. Ось такий зайчик, подивіться, я тут придумала таку йому попу. От. Оце мені дуже подобається, як вийшло саме на цьому льоні із такою стрічкою. Дуже класно. От цей льон я підгледіла. Мені здається, я у Ілони його підгледіла. Якщо я вдруг помиляюся, то я вибачаюся, але щось начебто я у Ілонки його подивилася і собі так зробила. Подивіться, який він класний. Оце саме в подушку цей зайчик просто ідеально. І ще один мій фініш. Це ось така Sunflower. Це у нас Sunny Summer подушка. Ось так вона тут виглядає. Теж я щось побачила, мені здається, її у відео Лєни Тимків, і я, хоча я, до речі, бачила цю подушку в неї ще того року, але щось цього року мені от прямо вона була так терміново треба, що я знайшла, у Лєна мені, до речі, скинула схему, і я вишила її, і от пін вітає, подивіться, яка краса, хоча мені здається, в оригіналі пін десь отут. Ну, то таке. Подивіться, яка гарненька. Знову ж таки, це дуже гарний такий декор. Багато в мене вийшло робіт від Jasnen. Ну, от тільки подивіться, скільки тут всього. 10 штук. Ну, це класно. Сподіваюсь, що цього року я навишиваю не менше, бо запас в мене, що схем, що... є такі маленькі оці набори, як ведмедик, доволі багато, тому... Це такі маленькі сюжети, але дуже-дуже цікаві. Ну, навіть от я зараз дивлюся в кадр, і мені все подобається, бо воно все разом виглядає ще краще, ніж воно індивідуальне. Ну, і наступним давайте візьмемо Dimensions, бо тут є в мене що показати. Наче я не так багато вишивала, але завершила свої хвости. Ось така серія іграшок Christmas Village. Ну, я думаю, всі про них прекрасно знають. Багато хто вишивав або вишиває. Ну, в мене вони все. Нарешті вишити. Теж в мене щось дуже довго ця серія вишивалась. Я її там то закинула, то потім повернулася. І нарешті, ну, от в 23-му році я дошила дві іграшки і зібрала. А що теж доволі багато часу. Знову в мене така тканина. Бачите, вона в мене частенько присутня. Покажу їм швиденько поближче. Ну, я не буду на них зупинятися. Якщо у вас є цей набір, то вишивайте і навіть нікого не слухайте, що вони важкі. Вони не важкі, вони просто кропіткі, бо тут багато кольорів, ну, відповідно, бо такі маленькі сюжети. Але вишивати їх дуже цікаво. Бо, наче ти там трохи повишивав, і в тебе вже така ціла картина вимальовується. Це один з моїх улюблених бейкері. От. Це така була серія іграшок. Тобто це був завершений голд. Також я вишила нарешті перший свій банерок.
Christmas Spirit від Medик. Подивіться, який він класний. Це теж був наборчик. Вишивала все по набору, тільки додала оцей дзвіночок. Дуже просто, дуже легко. Все є, це, бачите, тканина вже оброблена. Ну, я не бачу сенсу в цих наборах брати, міняти на щось, бо навіть на отакій Аїді воно виглядає доволі гарно. Також вишила вперше іграшку на пластику. Це почалося, знову ж таки, з зайця. Ось така в мене на паличці він стоїть, в підставці на столі. Дуже класний, дуже такий простий, дуже приємний фініш і процес. І на Хеллоуін я вишила ось ще таку мумію. Теж так мені вона сподобалася, ну така яскрава. Вони наче великі, наче по хрестикам багато вишивати, але тут великі зашивки одним кольором. Вишивається дуже приємно на пластику. Ну, для мене от іграшки на пластику, якось я на них з іншого боку стала дивитися після того, як сама повишивала. Також в мене був вишитий Gold Petite. Ну, завершений був, починала я його в 22-му році. Ось такий велкам. Тут я замінила основу на Edinburg льон. Бо мені здалося, це така просто якась тендітна робота. Її, ну, на основі, ну, на Аїді ще, там Аїда така трохи жовтенька була. Ну, було якось би не дуже. Дуже. Оце така кропіткане, то слово, робота. Але вона неймовірно гарна. Хочу вишити цілу серію таких морських діменшенсів. То я буду їх всі так само тільки на льоні вишивати, бо мені здається, от їх це, ну, для таких робіт це важливо. От, і останній діменшенс, це мій був довгобуд. Просто намучена ця рукодільна кімната, бо вона в мене була в планах, ну, дошити її, якби, по певної кількості хрестиків на місяць, щоб завершити нарешті. Я не знаю, чого так довго я її, ну, вона в мене застрягла якось, не знаю навіть, що сказати. Отут у мене фруслики, але там мають бути такі, як оці тісьма така. Це я, мені хтось з дівчат написав в інстаграмі, чого я так зробила. Ну, мабуть, я не звернула увагу, чи в принаборі була помилка, але вже залишу як є. Ось тут, до речі, гарно вийшло. Гудзики тут в мене все, що було. Тут і Justin is a Button Company, і гудзики, які Настя робить. В інстаграмі у неї сторінка Anna Bright. Забула. Настя, вибач. Але я думаю, дівчата, ви, ну, якщо дивились моє відео, то я не, ну, неодноразово показувала ці гудзики. Тут кота замінила на Купера, це як мій Купер. Отут Dimensions, мені здається, тут було і GP-код за ключі. Тут якийсь, бачите, це Настін гудзик. Ну, гарна робота, вона прикольна, звісно, дуже гарна, але коли я її завершила, подивилася, думаю, ну, вона наче не така здоровена, як можна було її так довго вишивати. От, тому це було, оце ж я вам показала, 6 робіт від Dimensions, ну, звісно, оці маленькі, це якби не такий Dimensions, як всі звикли до Dimensions, але це ж теж дуже гарний результат. Бо Dimensions в мене по наборам, ну, лідер, але вишиваються ці набори, на жаль, не так швидко. Особливо оце Gold Petite. Ну, зараз я покажу вам уже останні роботи і подивимося на мій план, і що там по плану в мене взагалі реалізувалося. Повертаємося до категорії сюжетів від одного дизайнера, якби сюжети одиночки, але вони великі, і тому я їх показую в кінці, бо дуже мені вони подобаються. Це ось така схема була з журналу Cross Stitch and Country Crafts за грудень, листопад-грудень 91-го року. Такий семплер з сантами, побачила, одразу закохалася, одразу його вишила, дуже мені він сподобався, це неймовірно цікава робота, це санти з різних країн, ну, бо з різних казок чи культур, от просто санти американець, бо він в американському прапорі.
Тут були цифри і якісь літери, як в семблерах, але я замінила на Merry Christmas, і замість року, замість цифр, я зробила тут ось ці сніжинки і ось ці зірочки. Мені дуже подобається. Це такий льон з люрексом. Бачите, от зараз добре видно. Також робота у мене і вишита, і оформлена, що просто неймовірно круто. Оформлювала так само в Києві, це була партія в мене оформлень цього року. І що вийшло, дуже подобається. Ця робота взагалі, мені здається, дуже подобається тим, хто, от, наприклад, не вишиває взагалі, але звертає на неї увагу. От, бо вона і сама по собі така незвична, і ось цей синій, бачите, багет, ну це сліп, або як там правильно називається, воно дуже гарно підходить, бо колір от один в один, як в небі. Ось така неймовірна роботка. Зараз вона в мене висить поруч з ялинкою. І останній такий наймасштабніший мій фініш, який я також показувала нещодавно, це мережка з той шоп. Ось така чудова робота, повна зашивка. Тобто це була наймасштабніша по хрестикам, ну і по часу, мабуть, робота, яку я вишивала у 23-му році. Те, що вийшло, мені неймовірно подобається, ну звісно. Де і дівчата, багато хто писав, що не звертали увагу на цю роботу, а от після того, як побачили у мене відео, теж захотіли вишити, там, придбати наборчик, тому я сподіваюся, що більше людей її вишують. Я не знаю, чого вона не така популярна, мені здається, тут все ідеально в цій роботі. І кількість елементів, і кольорів, і як от зроблені всі ця тіні, знаєте, світло. Ну, дуже класна розробка схеми, дуже цікаві бленди. У мене більш детально є про цю роботу. Тому я не буду зараз прям на неї дуже багато уваги приділяти, але вона неймовірно гарна. Хоч вона і не така ж і велика, якщо порівнювати з класичним, наприклад, голдом, бо вона мені 30 на 30, по-моєму, по розмірам. Але все ж таки тут і кольорів багато, і були деякі ділянки, де дуже просто все вишито, було де, ну так, пару хрестиків треба міняти нитку. Але результат того вартий, бо ну неймовірно, вона прекрасна, реально прекрасна робота. Тут нічого іншого і не скажеш. Ось. Тому це була моя така остання робота. І як я вам сказала на початку відео, давайте повернемося до мого плану. Плану і посміємося разом. Ось це мій план. Давайте разом з вами будемо його дивитися. Перший пункт був мережка. Вишити одну готову роботу, розпочати другу. Ну, я вишила одну готову роботу, за що можна, звісно, поставити плюсик. Другу я так і не розпочала. Другий пункт. Вишити тюбеток від Dimensions. Навіть не розпочала. Третій. Вишивати Gold Petite в сезон. Цікавий був план. 2-3 у рік. Ну, давайте так. Я довишивала той віночок морський і розпочала влітку теж один Gold Petite з будиночком, який в мене якби переходить на наступний рік. Там вишито більше, ніж половина, десь, мабуть, 60%. Ну, з моїми такими позитивним настроєм скажемо, що цей пункт виконано. Далі, Dimensions іграшки. Завершити Christmas Village і вишити один набір. Ну, тут малось на увазі один набір в плані такий же великий, як Christmas Village. Ну, тобто, з серії Gold або з серії оцих звичайних, ну, звичайної серії, але там декілька іграшок. Ну, Christmas Village я вишила. Цей пункт я закрию тим, що вишила просто індивідуальні набори. Отак. Далі, довго буде. Сюкоузі 1600 місяць. Це рукодільна кімната, яку ви бачите вже готовою. І це був мій цей проєкт, який виконалась, хоча не дуже мені сподобалось, але є. Далі, тут бачите, написано Аквабукет Spring Summer. Це в мене був план, у мене є один російський набір, який там вишитий 30% на 30%, мені здається. Який я хотіла якби дошити і забути. Але я навіть його не брала до рук. І також для себе я вирішила, я всі, що в мене, ну, було там декілька тих наборів, слава Богу, небагато, і то були подарунки, я написала, хто мені дарував, запитала, чи можу їх продати, мені сказали, звісно, можеш, тому я все розпродала, оце я залишився в мене як процес, але колись я його дошию, бо мені, ну, мені бракує, мені
прикро, що я вже стільки часу на нього витратила, але ви його тут не побачите. Тобто це не буде ніяка ні фотографія, навіть інстаграм, воно того не варте. Але поки вишию, покажу, може, на рукодільних зустрічах там своїм подружкам тут, але знаючи, ну, дівчат, з ким ми тут зустрічаємося, то ніхто 100% той набор не побіжить купляти, навіть якщо воно їм сподобається. А щодо фотографії або у відео, я не буду показувати, бо навіть якщо ви не кажете, хто це виробник, навіть якщо ви, ну, ніяк там не відмічаєте цього виробника, це все одно робить рекламу. Навіть от я бачила, ну, таке трошки ліричний відступ, бачила фотографії, ну, викладаю там в інстаграм, і в одній групі місцевий, ну, не місцевий, американська група вишивальниць, хтось запостив, ну, з американок цей скрін фотки і пишуть: ой, що це за дизайн, мені так подобається. Ну, звісно, це був якийсь руснявий дизайн. Тому, якщо ви думаєте, що ви їх там не відмічаєте чи ще щось, неважливо. Оця фотка може облетіти тих, кому воно, може, і не було треба, а вони потім побіжуть і куплять. Бо, ну, на жаль, якщо у нас люди не дуже, да, з мізками там дружать і все одно купують ці набори, то, звісно, що ви думаєте, тут американці чи канадці, ну, воно їм взагалі, якби, це одиниці, які про це думають, а з тим, що зараз ці всі вже такі, знаєте, а-ля ми в Молдові, ми вже не кацапське виробництво, то взагалі не розуміють. Мені навіть якось одна жінка в інстаграмі, ну, американка, написала, що: ой, я не розумію, що можна купляти, що не можна. Я пишу: ну, як ти не розумієш? Ну, подивись, хто я, що за фірма. Ну, написано, що це одно країна, якщо загуглити. Ну, але це ж, розумієте, роблять одиниці. Тому це, якби він тут є, колись це буде вишити, ви це не побачите все одно. Тому так, давайте, дуже багато часу ми приділили цій неважливій вже темі, мабуть. Далі, Shepherd's Bush, збирачі врожаю. Я цей набір розпочала. Я його не завершила, але він в мене розпочатий, і це, вам скажу, вже 50% успіху. Тому, ну, це не плюсик, але це отак. Тобто, хоч щось було зроблено. Да, далі, був такий пункт: прикладні штучки. Shepherd's Bush, роли, подушки, органайзер, Jasnen, рол, сови, безкорню і тому подібне. Ну, з цього списку я не вишила органайзер, і я не вишила сов і рол. Але, і безкорню, до речі, не вишила. Ну, неважливо, але в мене, як ви бачили, були прикладні речі. Наприклад, я тут, як ота книга. Та книга закрила, можна сказати, всі ці пункти, бо після неї це все буде дуже легко вшиватися. Тому прикладні штучки, я закриваю цей пункт. Далі. Наступний – мати в процесах великий Dimensions Gold. Отак само, навіть не розпочала. Бо хотіла завершити мережку, завершила мережку, переключилася на маленькі роботи. Але це пункт 100% в мене буде закритий вже в цьому році. Процес, як мінімум, буде. Далі. Dimension Sense зі звичайної серії. Процес або фініш. Є, у мене є процес з ведмедиком, цей медовий ведмедик. Звісно, не фініш, процес, тому хоча б розпочато, це вже добре. Далі. Jasnen, вишити один великий семплер. Ну, тут знову фейл, навіть не розпочала, хоча я підготувала один. Сподіваюсь, я його все ж таки найближчим часом розпочну. Далі. 11-й пункт. Вишити дизайн від нового для мене українського виробника. Авторська схема чи набір? О, тут я дуже добре вправилася. Тому що я вишила дизайни від Улянки. Це були мої перші вишивки. Перший для мене якби такий досвід. Тому це український виробник, набір. Далі, розпочала вишивати по авторській схемі Катерини Безперстової, схема Коляда. Ну, не вишито ще, але там є вже якийсь прогрес, тому це теж авторська схема, якби, підходить. Також вишивала оці іграшки від Вірени. Ну, вони бісерні, але тим не менш. Розпочала, що я, ще Golden Key, теж бісерний набір. Це теж український виробник. Також книга тіней ця від Living on the Rainbow. Це ж теж український виробник. Тому тут я просто призайшла всі свої очікування. Плюсик. Далі. Вікторія Семплер. Вишити одну роботу. Ну, тут ні. Навіть не розпочала. Далі. Анкор. Вишити один сюжет із серії панелек. Підготувала все. Вже було все. Просто стартуй. Але, ну, цей старт вже почнеться цього року. Далі. Вишивати процес зі свого топ-10. Я колись знімала відео про ці топ-10. І там був оцей, до речі, сюжет «Збирачі вражаю». Тому почала, вишиваю. Ну, тут же написано «вишити» прям. Тому це добре.
Мати процес з ведмедиками. Це в мене пункт, який йде сюди. Діменшн звичайної серії. Цей медовий розпочала. Є процес? Є. Вишити дизайн журналу або книги. Ось вам, невеличка, але є. Це без корню, ой, без корню. Гольничка від Веронік. І останній пункт. Кожен рік починати та вишивати нового Санту. Ну, цим пунктом я, мабуть, можу сказати, що мережка – це був фініш нового Санти, бо в мене багато, до речі, вишитих Сант. І я вже підготувала, як мінімум, 3 нових старти, і там кожен сюжет буде Сантою. Тому цей пункт я так само закрою, бо Санта все ж таки був вишитий. Ось, тому з одного боку цей план, звісно, як то кажуть, кура в насміх, але… Щось я тут виповнила. Не буду робити план на 2024, бо він буде виглядати, ну, плюс-мінус так само. Бо те, що в мене розпочато, я буду продовжувати вишивати. Те, що я розпочну нове, так само, наприклад, Вікторія Семплер, Анкор, це буде вишивати процес топ-10. Я хочу, звісно, теж зробити старт. Мати Dimensions великий, чобіток, це все буде. Тому я не буду робити заново це відео, бо, ну... Не хочу. Не хочу, бо плани, то буде час вишивати, і то добре. А що вже вишиться, то, звісно, дізнаємося наприкінці року. Якщо вийде так само багато всього, ну, це, звісно, круто. Тому ось такі був мої підсумки, ось всі мої роботки. Сподіваюсь, вам це відео було цікаво. Я дуже всім дякую, хто, особливо тим, хто зі мною вже не перший рік, хто дивиться відео, коментує. Дуже вам дякую, бо це реально мотивує, бо іноді, ну, не завжди є настрій, або якось думаєш, на що взагалі це знімати. Але коли пишуть коментарі, коли пишуть повідомлення в Instagram, ну, реально мені це дуже приємно і... Якщо комусь це цікаво, то це не лише я для себе роблю, звісно. Ну, як, звісно, для себе роблю, бо мені це цікаво знімати, але приємно чути, що це комусь так само заходить, як і мені. Ось, тому на цьому я ще раз всім дякую. Пишіть, яка була у вас улюблена робота серед усіх. Ну, і, звісно, зустрінемося з вами вже в нових відео. Бувайте!